Для чого японці масово пірнули у крижану воду? Хто представлятиме Ватикан на Олімпійських іграх? Та які змагання проводять на арені за броньованим склом? Про це у нашому огляді. Ритуальне умовіння у священній річці Йордан. Традиційною церемонією палестинські християни з західного берегу відзначили хрещення Ісуса Христа. Вважають, воно відбулося саме тут, неподалік міста Каср-аль-Яхуд. Дійство зібрало прочан усіх конфесій з цілого світу. А в Токіо зануренням у крижану купіль відзначили початок нового року. Пірнути у річку за температури плюс 5 градусів зважилося щонайменше 100 людей. За повір'ям, це допомагає збадьорити тіло, очистити душу та ще й заручитися підтримкою вищих сил у прийдешньому році. Ватикан створив власну збірну з легкої атлетики для участі у міжнародних змаганнях. До її складу увійшло близько 60 людей – представники швейцарської гвардії, священники, ченці. Учасником збірної став і 62-річний професор, який працює в апостольській бібліотеці Ватикану. В офіційному повідомленні зазначено, що метою участі в команди в змаганнях будуть не спортивні досягнення, а просування спорту як способу досягнення миру і солідарності між людьми. У Ріо-де-Жанейро справжнє свято для поціновувачів тату. Його учасники запевняють, татуювання не просто прикрашають тіло, а допомагають їхнім володарям подивитися на себе з іншого боку. Особливість цьогорічного заходу – доброчинність. Майстри безкоштовно набивають малюнки з закликом до здорового способу життя. У Шанхаї стартували національні змагання бойових роботів. Їхню якість перевіряють на закритій арені, що захищена куленепробивним склом. Суворість судді оцінюють і вміння атакувати, і здатність тримати удар. Такі змагання у Піднебесній провели вперше 2 роки тому. Цьогоріч захід відбудеться у 20 китайських містах.